Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Family descriptions. Сьогодні ми будемо описувати членів нашої родини. Як я вам обіцяла на минулому занятті, ми поговоримо на цьому уроці про порівняльну характеристику вживання present simple and present continuous tense. So, present simple – простий теперішній час, який виражає регулярну дію. Present continuous – це той час, який виражає дію, яка відбувається в даний момент. Момент мовлення або на даному етапі нашого життя. Тобто не постійно. Наприклад, постійно я ношу, одягаю спідниці, але сьогодні на мені, наприклад, джинси. Так? Отже, постійно одягаю спідниці – це у нас present simple. Зараз на мені спідниця – це у нас present continuous tense. І так, first of all, study the table. What signal words can you add to each tense? Вивчіть, будь ласка, зараз цю табличку і які сигнальні слова, слова-маркери ви можете додати до кожного часу. І так, use present simple to talk about. Використовуй present simple, аби говорити про. Things happening all the time. Про речі, які постійно відбуваються. Facts, habits and routines, repeated actions. Факти, звички, постійна щоденна рутина наша і повторювані дії. Наприклад, we often watch TV together. Ми часто дивимося разом телевізор. My parents work five every day. Five hours maybe every day, так? Цікаві речення бувають інколи. Так. Ми часто дивимося телевізор разом, мої батьки працюють, можливо, 5 годин на кожного дня. Сигнальні слова або слова-маркери. Never – ніколи, usually – sometimes, often – always – rarely. Це ті слова never, usually – sometimes, often – always – rarely, які називаються adverbs of frequency. І вони стоять де? Між підметом і присудком. We often watch, we always watch, we never watch. А слова every day, week, every year, on Fridays, on weekdays, at the weekend – розташовуються або на початку речення, або в кінці, бо вони є у нас обставинами. Обставинами. Те, що підкреслюється штрих-пунктиром. Хто знає з української мови вже. Окей. Наприклад, ось. I visit my grandparents at the weekend. На вихідних я відвідую постійно своїх дідуся і бабусю. Оце у нас буде слово-маркер, сигнальне слово, так обставина, в кінці речення або на початку, можу сказати, at the weekend I visit my grandparents. Поговоримо тепер про present continuous. So use present continuous to talk about. Використовуй present continuous, аби розповісти про. Things happening at the time of speaking or around a present time. Про речі, які відбуваються в момент говоріння або на даному етапі життя, на даному проміжку життя. Тобто не просто зараз, а, наприклад, у цей час. От у мене постійно я там грала в хокей, а ось останні дні і зараз я граю у футбола. We are watching TV now. Ми дивимося зараз телевізор в даний момент. My parents are now working today. Можна без now тут. Так. My parents are working today. Окей. Okay. Або, наприклад, тось можна так сказати. I read books every day. Я читаю книжки щодня. But these days, але у ці дні мого життя, наприклад, там минулий тиждень, зараз і ще наступний тиждень. I am reading magazines. Я читаю журнали, сиджу. От мені подобаються журнали, я їх читаю. Постійно у мене як звичка читати present simple – це книжки, але на даний проміжок часу от мене я підсіла на журнали і мені це дуже подобається. Слово-маркери. Now – в даний момент. Right now – прямо зараз. At the moment – в даний момент. Today – сьогодні. These days – в ці дні. This week – на цьому тижні. This month – у цьому місяці. Або ситуативні слова, як look – поглянь. Наприклад, look – поглянь. It's raining. Дощик. Так? Listen – слухай. Someone's calling you. Слухай, хтось тобі дзвонить, так? Або хоче позвати тебе. Hurry up. Давайте поквапимося. Hurry up. Поквапимося.
А, знову ж таки, тому що йде дощ, так? Hurry up, it's raining. It's raining like cats and dogs. Такий сильний дощик іде, що нам треба поквапитися. Ну, а зараз давайте розберемо з вами завдання номер 2. Complete the pairs of sentences with the correct form of the same verb. Доповніть пари речень правильною формою simple або continuous того ж самого дієслова. Наприклад, every morning mother cooks breakfast for us. Чому обираємо форму cooks? Present simple. Тому що every morning, кожного ранку, це у нас повторювана дія. It is 8 o'clock now, зараз 8 година, mother is cooking breakfast. Матуся зараз о 8 так готує сніданок. Дія, яка відбувається at the moment of speaking, у момент говоріння. Далі. Every day father leaves the house at 8:30. Кожного дня татко виходить з будинку о 8:30. Now it is 8:30, father is leaving the house. Зараз о 8:30 і татко виходить з будинку. We often watch TV. Ми часто дивимося телевізор. Often – словомаркер, present simple, регулярна дія. Now we are sitting in armchairs. Зараз ми сидимо у своїх кріслах and watching TV. Можна are не повторювати. Якщо у нас ми сидимо і дивимося, то можна are другий раз не говорити. We are sitting and watching. Ну, навіщо постійно are повторювати? Так, можна закреслити це are, не вживати його вдруге. Це у нас однорідні члени речення. Знаєте, вже діти в 5 класі, так? Однорідні члени речення. Це у нас однорідні дієслова. Хто? Ми сидимо і ми що робимо? Дивимося. Стоїть слово and. And – це як плюс. Якщо у вас попереднє слово вживається з ing ви обрали, то і наступне має також вживатися з ing. Закінченням continuous. Але вдруге are, якщо це стосується тих самих людей, нас, не треба вживати. Якби було так. Now we are sitting in armchairs and our friends are watching. Так, наприклад. То тоді було б добре. А так, вдруге, не потрібно повторювати допоміжне дієслово. Sometimes Mike does his lessons in the evening. Інколи Mike виконує ДЗ ввечері. Sometimes, слово маркер, present simple. Look at Mike. He is doing his lessons. Погляньте на Майка, він виконує своє ЕДЗ. Every day the family has tea at 5 o'clock. Щодня родина має чай, так, ну, п'є чай о 5 годині. Це у нас як чайна церемонія у британців, так, вони о 5, це у них tea time, час часу. Далі, it is 5 o'clock now, the family is having tea. Зараз 5 година і сім'я в даний момент п'є чай. Отже, ми з вами розібрали, коли вживається present simple, і ми звернули увагу на слова-маркери в реченнях, коли present continuous. Remember, пам'ятай, what do you do? Питання, ну, мається на увазі usually, так? What are you doing? Питання now. Отже, якщо what do you do, це питання в present simple. What are you doing now? Це у нас present continuous. How are you doing? Це питання не про те, що ти зараз робиш, а як справи. How are you? Іншими словами. Так. What's your occupation? Job. Яка таке твоє заняття? Це також present simple. I am a teacher. I work as a teacher. Or I teach English at school. Так. Або I teach at school. English або I teach at school. I work at school. Далі. What are you doing? I'm having a rest. Я зараз відпочиваю. Nothing, нічого не роблю. I'm at home. Просто вдома знаходжусь. I'm busy. I'm in the lesson. Я зайнята. Я на уроці. На питання how are you doing? How are you? Зазвичай відповідаємо, як завжди, так. Fine. And you? Гаразд. А ти? Not bad. Непогано. Thanks. Дякую. Everything is all right. Усе гаразд. Great. So, now let's turn to the page 77, look at the pictures and make sentences in the present simple and continuous. Погляньте зараз на малюнки, на картинки, на фото і утворіть речення в present simple і present continuous. Answer the questions, what does he, she do and what is he, she doing? What does he, she do мається на увазі питання, ким ці люди є за професією. А what is he or she doing now в даний момент? Це чим вони в даний момент займаються? Наприклад,
Ось у нас є набір слів «my father» «an engineer», «to build houses», «a tree house at home», «будувати будинки», «будиночок на дереві вдома». Наприклад, «my father is an engineer, he builds houses». «Мій тато інженер, він будує будинки». Today is his day off», але сьогодні у нього вихідний, «and he is building a tree house for us in the garden». Так, але сьогодні у нього вихідний, він будує будиночок на дереві в садочку. Далі. «My mom is a designer. She designs clothes for women». Моя матуся дизайнерка, вона проєктує, робить дизайн одягу для жінок. So, today is her day off, але сьогодні у неї вихідний. And she is designing my costume for a fancy party, fancy dress party. Але сьогодні у неї вихідний, і вона, present continuous, сьогодні вона робить мені костюм для моєї вечірки костюмованої. Далі. My brother is a doctor. Мій лікар, мій брат лікар. Пояснюємо, що він робить, які у нього duties, обов'язки, як у лікаря. He helps ill people in hospital. Він допомагає хворим у лікарні. But today his day is his day off. Сьогодні його вихідний. And he is helping me with science homework. І він допомагає мені з уроками, з природничих наук. My grandpa is a mechanic. He repairs cars. But today is his day off and he is repairing his old bike. Але сьогодні у нього вихідний і він ремонтує свій старий велосипед. My grandma is a housewife. Моя бабуся – домогосподарка. She does all the housework. Вона виконує постійно усю роботу по будинку. Today she is free and she is doing the food shopping. Але сьогодні вона вільна, так, від домашніх обов'язків, вона пішла на шопінг. Ну, знову ж таки, це не відпочинок, так? Ну, добре, but today she is doing the food shopping. Але сьогодні вона пішла, аби скупитися і купити їжі. My uncle is a chef. Мій дядечко – повар. He cooks in a restaurant. Він готує в ресторані. Today is his day off, але сьогодні у нього вихідний, and he is cooking a family dinner. І сьогодні він готує вечерю для родини. І останнє. My cousins are pupils at school. Мої двоюрідні брат-сестричка – учні в школі. They study in year 5. Вони навчаються у 5-му класі. Today is their day off. Сьогодні у них вихідний. They are taking a field trip. І сьогодні вони пішли на екскурсію. Ось таким чином ми з вами використали present simple in present continuous, даючи відповіді на питання what does he, she do, ким вони є по професії, що вони роблять у цій професії, і що вони роблять в даний момент, у їхній вихідний. Task 4. Справа четверта, сторінка 77. Complete the text with the correct option. А зараз письмова вправа, як ви бачите, стоїть олівчик. Так, попередня вправа була усна, ця письмова. Тому, я гадаю, вам треба, мабуть, буде переписати цю вправу, підставляючи, обираючи правильний варіант дієслова. Або в present simple, або в continuous. Andrew's parents are at work. Батьки Andrew на роботі. They never close their shop on Saturday. Вони ніколи не закривають свій магазин на суботу, в суботу, because people usually buy food at the weekend. Тому що люди купляють їжу на вихідних. At the moment, в даний момент, they are serving customers. В даний момент вони обслуговують відвідувачів. Customers – це покупці в даному контексті. There are also some children in the shop. Також в магазині є діти. They are looking at the sweets and cakes. Вони дивляться на солодощі і тістечка. Children sometimes come to the shop. Діти інколи приходять до магазина, but they don't often buy anything. Але вони не часто щось купляють. Угу. Регулярна дія. Регулярність, так? Окей. Great, well done. Таким чином ми з вами we have completed the text with the correct option. So write down this text. Write down this story. That's all for today. На цьому це все.
Thank you guys for your support. Thank you for your likes. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, залишайтеся разом з Apple Tree Channel. That's all for today. Goodbye, good luck.